З нашим наступним гостем з нами на зв'язку Олександр Мосієнко, військовий експерт і керівник також Центру військових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. Так, отже, заявили про фінальну стадію війни. Вона найкривавіша, сказав президент. Що це за фінальна стадія? Наскільки це вже у перспективі вимальовується закінчення того, що ми зараз всі маємо, і про перемогу, коли вже можна буде говорити? Ну, я бачу, да, всіх цікавить питання, звичайно, часових меж. Не можна нічого прогнозувати насправді, тому що йде війна, і війна вона завжди перебуває в динаміці. Тобто сказати напевно, що це завершиться через місяць, через два, через три, дуже важко. Ну, є прогнози, в принципі, до яким я схильний довіряти, і до яких я так само схиляюсь. Це те, що дає головне управління розвідки Міністерства оборони України про кінець року. Тут треба розуміти. Зараз ми на стадії того, що ми відбиваємо напади ворожих російських військ, особливо по деяким ділянкам. По деяким ділянкам їх вже вдалося більш-менш зупинити. Тобто вони втратили темп і втратили наступальну ось таку активність, швидкість в своїх наступальних діях і починають навіть переходити подекуди до зміцнення оборонних позицій, тобто готуються до оборони. Це, наприклад, по Запорізькому напрямку, подекуди чи на півдні. Там вони там атакують артилерії, але також готують і оборонні позиції. А є також у нас ще гарячі напрямки, де російські війська намагаються атакувати і просуватись, як, наприклад, Сєвєродонецьк. Тому зараз важливо, звичайно, це відбити всі напади, які є, нанести поразку противнику по цим всім напрямкам і підготувати, звичайно, позиції і можливості для поступового переходу контратаки, де буде виникати для цього можливість і, скажімо так, необхідність той чи інший момент. Ну, необхідність вона є зрозуміло, ми хочемо звільнити свої території, але це все одно буде, я думаю, поступово, і ми це побачимо. Тому зараз ось така стадія, коли ми створюємо такі передумови поступово для можливого переходу в контратакувальні дії. Це може тривати десь плюс-мінус до кінця осені, можливо, перепрошую, до кінця літа, початку з осені. Далі це вже може перейти в таку більш стадію позиційних боїв, тобто конфлікту меншої інтенсивності набагато, але все ж таки це ще буде тривати певний час. Тому я думаю, що ось зараз найближчий такий час на літо – це якраз от передумови і переходи в контрнаступальні дії. Я думаю, що це і мається на увазі, це те, про що говорить президент, що коли ви переходите в контратаки, зокрема, то це потребує сил, зусиль більших, більшої залученості сил, відповідно. І тому мається на увазі, що це не просто. І про це говорить і міністр оборони. Ось саме це мається на увазі, що створити умови для контратаки і безпосередній перехід до контрнаступальних дій. Так, пане Олександре, і в тому ж зверненні також президент каже про те, що не може зараз людям закликати, так, рекомендувати повертатися додому. Війна триває, тут же згадує, що за досвідом Ізраїлю будемо жити і певну інфраструктуру також вибудовувати. Тобто, я так розумію, що тут і на ракетні обстріли, які от і зараз, прямо зараз тривають, натяк. І з іншого боку, чи не натякає тут також наша поки що влада на те, що можливо, що все ж таки можуть повернутися російські війська і у Київську область, і у Чернігівську область, там у Суми, і по інших напрямках? Ну, я не думаю, що натякають на це. Точніше, можливо, і не знаю, чи натякають. Тут треба дивитися на фактичний стан справ і речей, які є. А він є в тому, що на сьогоднішній день основні військові активності, воєнні активності агресора Росії, вони зосереджені на сході і на півдні. Ну, звичайно, є атаки з повітря, удари з повітря, те, що вони демонструють, які ще продовжуються. Але, ну, скажімо так, я думаю, що з часом вони все ж таки будуть продовжуватися ще з меншою інтенсивністю і не настільки якісними ракетами, як було раніше. Але вони продовжуються. Те ж саме є обстріли Сумщини через лінію кордону, мінометні, артилерійські. Але це можна пов'язувати з тим, що
Таким чином ворог намагається нас концентрувати і на інших напрямках, щоб не дати зосереджуватися на якомусь одному чи двох. Тобто для того, щоб ми все-таки тримали певну кількість наших сил і засобів, для того, щоб унеможливити просування якихось диверсійно-розвідувальних груп чи невеликої кількості військ противника на Сумщині чи Чернігівщині. Але на сьогодні не видно, щоб там було створено ударне угруповання військ російських, яке може наступати чи на Сумщину, чи на Чернігівщину, чи тим більше на Київ. Цього, на сьогодні, підкреслюю, станом на сьогодні цього немає. Що говорить президент концептуально, я думаю, і глобально, про те, що нам треба буде безпека? Ну, треба розуміти, що у нас такий сусід, від якого ми отримали війну, жахливу війну, від якого ми отримали всі злочини, ось ці звірства, які ми бачили, і злочини геноциду, і воєнні злочини. І ясна річ, що нам треба розраховувати, що на майбутнє ми маємо гарантувати і убезпечити життя і здоров'я наших громадян. А відтак треба вживати всі засоби задля того, щоб мінімізувати будь-які загрози для мирного населення внаслідок можливих потенційних дій воєнних в майбутньому. Ми не можемо на 100% виключити, що через кілька років, через певний проміжок часу ми не матимемо якихось, скажімо, конфліктних ситуацій з Росією. Нам би хотілося, щоб такі криваві війни не повторювалися. Це абсолютно природнє і нормальне бажання. І, до речі, один із способів унеможливити війну – це є підготовка до неї інтенсивна. Тобто, коли ворог бачить, що ви готуєтесь, коли ворог бачить, що ви належним чином приділяєте увагу сектору оборони і безпеки, коли ви надзвичайно потужні, сильні, то тоді, звичайно, і мінімізуються, стають меншими ризиками. Тому я думаю, що ось цьому полягає завдання. Перше – створити такий сектор оборони і безпеки, який би боровся з ворожою агентурою, виявляв її, диверсійно-розвідувальні групи, створював безпечні умови для життя всіх громадян на нашій території. По-друге, унеможливлював будь-які ворожі агресивні прояви російські, щоб противник не мав в жодному, скажімо, секторі, в жодному аспекті переваги, щоб це все нівелювати. І по-третє, в разі, якщо починаються бойові дії, бути до них готовими і готовими дати серйозну, гідну відсіч. Я думаю, що це абсолютно правильно і нормальний посил для держави, для громадян, щоб створити такі умови, які би, незважаючи на ті загрози і ризики, які є з боку Росії, все ж таки були більш-менш відносно безпечними для життя в Україні. Ну так, сівіс пацем парабелом, це вже 3000 років актуальний цей вислів. Пане Олександре, от поки ми з вами говорили, надійшла інформація, яка Байден підписав закон про 40 мільярдів підтримки для України. Отже, це для нашої армії, це для нашої безпеки підтримка. Що вона включатиме? Наскільки це важливо? Це дуже важливо. Ви знаєте, що президент Байден зараз перебуває в азійському турне. Він буде перебувати в Республіці Корея, в Південній Кореї, а також він буде перебувати в Японії. І це, в принципі, поїздка на кілька днів. І, наскільки є інформація, йому навіть цей документ привезли додатково після голосування. І він його там на місці підписав. Це просто, щоб було зрозуміло, наскільки важливо і наскільки Сполучені Штати думають про підтримку України зараз, щоб не зволікати і не втрачати не те, що дні, а навіть години. Тепер по суті документа. Звичайно, він передбачає приблизно 20 мільярдів доларів. Це те, що виділяється на закупівлю озброєння, боєприпасів, снарядів, їх подальше обслуговування. Також в цьому пакеті виділяються кошти на навчання персоналу військових українських, які будуть навчатися на полігонах країн-членів НАТО, використовувати певні види озброєння, якими раніше не користувались. По-третє, це надання розвідувальної інформації через супутники, це теж входить. Також сюди входять додаткові заходи з підтримки зусиль безпеки і оборони для України. Тому там, ну і там гуманітарна допомога, також є продовольча безпека і так далі. Тому це надзвичайно важливий пакет, який дає можливість нам поряд з ленд-лізом піднімати питання вже про розширення оборонної допомоги України, підносячи її на вищий щабель і вищий рівень, говорячи про і піднімаючи дискусії про засоби протиповітряної оборони для України, зміцнення повітряних сил, артилерію різних типів, зокрема
те, про що дискутувалось дуже активно, і про що говорить українська влада, українське військове керівництво, це засоби реактивної артилерії, як М270 чи Хаймарс або інші. Тобто це дійсно дає можливість отримувати ще більшу допомогу і вести піднімати дискусію про дійсно серйозні комплекси переозброєння української армії, наприклад, в сфері зенітно-ракетних комплексів. Ну, побачимо. В публікації Washington Post там була цитата про те, що це можуть бути і патріоти, засоби протиповітряної оборони, дуже надійні і якісні. Хотілося б, дуже хотілося б їх отримати. Так само, як і НАСАМСи, можливо, середнього радіусу дії засоби зенітно-ракетні. Ну, але побачимо. Але це точно означає, що рівень підтримки Сполучених Штатів збільшується. І так само можливості і спроможності для України із закупівлі і отримання певних видів озброєння також зростають. Це добре для нас. А так, пане Олександре, але ж тут така, ну, по-перше, уточнення, це ця допомога, це в рамках ленд-лізу, це чи окрема якась історія зараз? Це взаємопов'язані речі. Ми можемо отримати їх абсолютно. Тим більше тут ми можемо їх навіть отримати і без рамок ленд-лізу, в принципі, чому? Тому що це окремий вид допомоги, це окремий фонд, який вже створений в бюджеті. Але що, в чому ще й перевага ленд-лізу? Я не побачимо, як воно буде зв'язано, як це зв'яжуть в адміністрації президента. Але це дає можливість і розв'язує руки адміністрації не погоджувати кожен вид озброєння, який може надаватися, і кожну суму, як було раніше з Конгресом, а діяти напряму фактично. Тому ці процеси вони можуть бути паралельні або можуть бути навіть об'єднані. В будь-якому випадку це кошти, які йдуть на потреби України. Це треба розуміти. І це кошти не з державного бюджету України, що теж важливо, що дає нам дійсно серйозну підтримку. Так, і водночас бюджетний рік у США буде закінчуватися наприкінці вересня. Тоді треба буде витратити до цієї дати ці гроші. І так, як розумію, так потрібно буде нове потім погодження. І тут якраз у часових рамках будуть вибори у США. Чи чого от можна чекати тоді восени буде? Ну, що стосується чого чекати, я думаю, чекати подальшої підтримки. Ми бачимо, що вона є двопартійна, і незважаючи на те, що були певні, було трошки більше 10 сенаторів, які проголосували проти, все ж таки більшість, 86, якщо я не помиляюсь, здається, все-таки проголосували за те, щоб надати допомогу Україні. Тобто переважна більшість. Крім того, як ми знаємо, Київ відвідувала і Ненсі Пелосі, представниця Демократичної партії, так і спікер Нижньої палати Конгресу, палати представників, а також і Міч МакКоннелл, це представник і керівник меншості, тобто республіканців в Сенаті. І ті, вони засвідчили свою підтримку Україні про те, що потрібно виділяти в подальшому кошти на таку підтримку. Тому я не бачу на сьогоднішній день якихось змін в цих підходах. Тим більше таку позицію зберігає діюча адміністрація, і президент США, і державний секретар, і держсекретар з оборони, міністр оборони Сполучених Штатів Остін. Тому я не думаю, що це якимось чином вплине і похитне. Там є свої внутрішні процеси в Сполучених Штатах, як в кожній державі. Там зараз дорікають президентові США, йде політична боротьба, дійсно, як ви згадали, і напередодні до виборів і так далі. Ну, але це нормально, це ознака демократичних суспільств, але точно немає дискусії щодо того, що щодо підтримки України. Тобто абсолютна більшість, незважаючи на те, що була там ця поправка Ренда Пола, яка загальмувала на тиждень голосування в Сенаті підтримки України. Все ж таки переважна більшість, вона підтримує Україну. І це, до речі, якщо ми переводимо, екстраполюємо на вибори, треба розуміти, що за різними оцінками соціологічних досліджень понад 70% американців
підтримують збільшення надання допомоги Україні і підтримку України в цій російсько-українській війні. Тобто думка суспільства, вона це демонструє, і я думаю, що це, звичайно, зокрема і цей фактор, він також впливає на американських політиків, конгресменів чи сенаторів при ухваленні відповідних рішень. Так, і про ще одну допомогу вже від іншої країни також поговоримо. Отримає від Німеччини Україна перші 15 зенітних самохідних установок «Гепард». Вже про середину липня йдеться. До того часу для них підготують персонал. Про це стало відомо за результатами переговорів міністра оборони Німеччини та її очільника Міноборони нашої країни вже Олексія Резнікова. Повідомляє про це німецьке видання «Шпігель». До установок додадуть 59 тисяч боєприпасів, а до кінця літа надійде ще 15 гепардів. Зброя надходитиме зі складів німецької промисловості у Німеччині. Вітаю це рішення. Ламбрехт назвала гепарди ефективною зброєю, яка має значний стримувальний ефект, який стане у нагоді, наприклад, задля захисту критичної інфраструктури. Окрім того, пакет цей включає підтримку навчання із боку Бундесверу. Ну так, по-перше, ще 3 місяці тому ми всі тут і сміялися, і плакали через ті 5 тисяч касок, які Німеччина тут з горем навпіл нам намагалася передати. Натомість сьогодні їдуть ці гепарди. Ну це так, звичайно, що дуже великий у нас прогрес відбувся за цей час у відносинах з цією країною з допомогою. Наскільки вчасна ця допомога зараз нам і загалом про цю еволюцію, якщо можете, від такої нейтральної країни Німеччини, достатньо такої, яка не хотіла брати участь у підтримці зброєю, до гепардів? Ну, бачите, що російська агресія і Путін своїми діями зробив все для того, аби зруйнувати навіть найменші якісь його там сподівання на якусь іншу політику Німеччини. Тому що, вочевидь, без агресії повномасштабної проти України, мабуть, там і «Північний потік-2» був би запущений, і не така була б політика. А зараз подивіться, що фактично, напавши на Україну, повномасштабне вторгнення вчинивши, він зробив все з точністю до навпаки. Тому що Німеччина, по-перше, переглянула свої позиції. Це вже не є настільки держава, що називається пацифістська. Вони виділяють 100 мільярдів євро додатково на сектор оборони і безпеки. Цифра доволі немала, треба визнати. По-друге, вони переглянули свою позицію в допомозі України. І починали вони після касок, ще ж були, зокрема, гранатомети, так звані «Матадор». Після цього ще були інші види озброєння, які передавалися Німеччиною так само. І допомога там. Тобто, певні речі надходили. Звичайно, що щодо, скажімо так, вчасності моменту. Ну, звичайно, нам зброя буде потрібна, вочевидь, і на червень, і на липень. Я думаю, це зрозуміло. Я думаю, що хотілося б швидше, безумовно. І все-таки певні бюрократичні процедури, які є в Німеччині, в ЄС, вони, можливо, цьому стали на заваді. Крім того, треба було знайти боєприпаси до гепардів. Як знаєте, спочатку йшли перемовини зі Швейцарією. Як виявилося, Швейцарія зберігає нейтралітет і відмовляється в цьому брати участь, ну це зрозуміло. Тому знайшли, мабуть, вочевидь, в інших місцях. Крім того, там іде мова про постачання, також я покладаю надію на гаубиці самохідні, панцергаубиці 2000, так, які є надзвичайно теж ефективною і потужною зброєю, однією з найкращих визнаних артилерійських систем такого класу в світі. Тому теж на них можна покладати надії, сподівання. Ну і також ось ці зенітні комплекси, про які йдеться, я думаю, що це буде дуже добре отримати нашим захисникам, героям на передовій, аби вражати повітряні цілі противника. Тому треба сказати, що еволюція в Німеччині дійсно йде. До речі, вона йде не тільки з цих питань, вона йде також із питань відмови від російської нафти і газу. Ми бачимо зараз активності, які з Катаром чи з іншими державами. Так, угоду підписано з Катаром вже. Так, тобто абсолютно, ну, ви розумієте, настільки просто абсолютно помилкові, недолугі рішення російського керівництва призвели до того, що вони в довгостроковій перспективі зазнають надзвичайно потужних економічних, репутаційних, іміджевих і інших збитків. Так, ну а на полі бою їх наші хлопці гатять і за допомогою партнерської зброї також. Пане Олександр.